змінюється, і потрясіння лише розпочинаються. Якби ви хотіли сказати щось Дональду Трампу, що б ви сказали? Дай вам Бог. Ви сильні, і ми любимо вас дуже. Привіт, Трамп. Ви хочете бути частиною Америки? Так, ми хочемо. Ви хочете, щоб Дональд Трамп купив Гренландію? А вже ж! Дональд Трамп, допоможи Гренландії. Більше захисту, більше життя, більше душі. Так, Трамп опублікував відео, на якому жителі Гренландії просять його купити острів. Ролик було знято під час нещодавньої поїздки його сина Дональда-молодшого до Гренландії. Місцеві жителі у кепках із написом «Make America Great Again» розпливаються у подяках до новообраного президента США. Чим ближче до інавгурації, тим більше зростає напруга. Чи стане Трамп порятунком? Це питання ставлять собі не лише в Україні. Однак відповідь може бути також тривожною для Гренландії, а відтак європейської арени, Канади, Панами та низки інших країн, які не очікували, що глобальний порядок денний буде змінюватися. Або просто намагалися заплющувати на це очі. Світ змінюється. Відповідник пострадянських олігархів Ілон Маск має нахабство втручатися у європейські вибори або ж хамити прем'єру Канади, називаючи його дівчиськом. Він також надто близький до без кількох днів президента Трампа. Північна Корея активно вчиться на полі бою, здобуваючи досвід для потенційної війни проти своїх сусідів. Північна Корея отримує значну вигоду від постачання російського військового обладнання, технологій і бойового досвіду, що робить її більш здатною до ведення війни проти своїх сусідів. І на все поки реагують стурбованістю, обуренням, тривогою, нерозумінням і ще сотнею інших синонімів, які насправді приховують під собою страх до так званої ескалації. Однак хіба вона вже не розпочалася? Хіба ставки не зростають із кожним днем? Хіба загрози не збільшуються кожної доби? Для цивілізованого світу, який, здається, впевнений, часу завжди достатньо. Це програма «24 години до миру», і ми з вами підсумовуємо помилки, декларації на словах, а не діях та байдужість демократичного світу, аби поміркувати. Кожні 24 години ми справді наближаємося до миру, але якою буде його ціна, поки не знає ніхто. Литва має територіальні претензії до Росії. Це виправдовує наші глибокі побоювання і виправдовує всі нинішні та майбутні заходи щодо безпеки нашої держави. Десь ми таке вже чули. Наприклад, схожими обертами наростала російська пропаганда до того, як у Кремлі вирішили відкусити частину українських територій у 2014-му. Тоді українцям направду довелося рвати на собі волосся і ледь чи не з вересками пояснювати. Це несправедлива і неспровокована війна. Просто Путін на старості років вирішив заграбастати чужу країну. Згодом виявилося, звісно, у лапках, що це Україна нібито хотіла напасти на Росію. Тож довелося вживати інших заходів і почати повномасштабне вторгнення, яке мало тривати 3 дні, але нещодавно перевалило за 1000 діб великої кривавої війни. А тепер що? Своїми цинічними і людожерськими заходами Росія погрожує країнам Балтії. І це не справа одного дня чи однієї заяви. Зовсім ні. Це триває роками. Роками Кремль проводить гібридні операції проти інших країн, діючи в інформаційному, кібер- та економічному просторах. Ага, то Путін хоче на нас напасти, подумали країни НАТО у Європі і зробили ціле нічого. Загрози для НАТО зростають, а от витрати на оборону – ні. Видання Defense Express нещодавно порахувало, скільки грошей на власну безпеку витрачали країни, що входять до цього оборонного альянсу. Наразі 2% витрат на оборону від валового внутрішнього продукту є обов'язковим для усіх членів НАТО з 2014-го. Однак далеко не всі країни цього об'єднання виконали вимогу у 2024 році. Серед тих, хто не дотягнув і до 2% – Хорватія, Португалія, Італія, Канада, Бельгія, Люксембург, Словенія та Іспанія. Хорватія планує у наступному році витратити більше, ніж 2%. Значна частина піде на закупівлю нової техніки. А от Португалія ані у наступному, ані у 26-му році 2% на оборону витрачати не планує. Італія тим часом залишається єдиною країною НАТО, уряд якої планує зменшити оборонні витрати до 1,44% від ВВП у 2025 році і тримати їх на аналогічному рівні у 26-му. У Канаді також навряд чи вийде спланувати витрати на рівні 2% в оглядовій перспективі. Щодо Бельгії, то навряд ця країна також зможе щось кардинально змінити, але головна проблема для країни у тому, що в ній з останніх парламентських виборів, що пройшли ще у червні 2024 року, не сформовано коаліцію та минулий уряд працює з позначкою
виконувач обов'язків. Тому говорити про формалізований оборонний бюджет Бельгії зараз складно. Люксембург взагалі має спеціальне правило. Для нього витрати будуть рахуватися не від валового внутрішнього продукту, а від валового національного. Тож поки що мета герцогства досягти 1,5% до 2028 року. Словенія також буде підіймати витрати, але вихід на 2% – це мета на 2030. Іспанія, яка витрачає найменше на свою оборону, не збирається форсувати оборонні витрати і на 2%. Планує вийти не раніше 2030 року. І це все на фоні заяв новообраного президента Трампа, який стверджує, що європейські країни НАТО мають більше витрачати на власну безпеку, ніж США. Європейці повинні набагато більше дбати про власну безпеку. Трамп справедливо вимагає, щоб країни НАТО витрачали 5% свого економічного виробництва на власну оборону. Тому 4% були б величезним кроком вперед, порівняно з сьогоднішнім днем. Тож, якщо ці країни, чуючи такі заяви містера Трампа, усе ще не підняли оборонні витрати, риторичним питанням залишається лише те, на кого вони сподіваються – на Господа Бога, апокаліпсис із простроченим на десятиліття дедлайном, чи може все ж на США? НАТО було банкрутом, поки не з'явився я, сказав Трамп на мітингу в конвеї «Південна Кароліна». Я сказав, усі будуть платити. Вони сказали, ну, якщо ми не заплатимо, ви ж все одно будете нас захищати. Я відповів, точно ні. Я сказав, ви не заплатили, ви прострочили? Нібито відповів Трамп главі неназваної країни. Ні, в такому разі я не буду вас захищати, ба більше, я буду заохочувати їх робити все, що їм захочеться. Ви маєте платити за своїми рахунками. Україна за своє існування та збереження суверенності заплатила дуже і дуже багато. Це найцінніше – життя людей. Чим готова платити Європа? А західний світ загалом? А сусіди КНДР? Питання поки що без відповіді. Її точно не знайти у відсотках ВВП, витрачених на оборону. І ось зараз, після обіцянок завершити війну за добу, Трамп планує перемовини з російським диктатором. За 6 місяців орієнтовно. Це щонайменше. Коли ви збираєтесь зустрітись з Путіним, щоб обговорити ситуацію в Україні? Я не можу вам цього сказати, але я знаю, що Путін хотів би зустрітись. Я не думаю, що це прийнятно, що я не можу зустрітись до 20 січня. І мене це дратує, бо щодня стільки молодих людей гине на полі бою. Я сподіваюсь врегулювати війну за 6 місяців. Мені хотілося б набагато раніше. Дивіться, Росія втрачає багато молодих людей. І так само Україна. Це війна, яка не мала початись. В українському МЗС кажуть, що планування зустрічі новообраного президента США з російським диктатором не є новиною. Там наголошують, що це може допомогти справедливо завершити війну в Україні. Дипломати також додають, що Володимир Зеленський теж може зустрітися з Дональдом Трампом після його інавгурації. Поки що світ рахує дні до інавгурації, а відтак перших рішень на посаді Дональда Трампа. Українці увесь цей час ведуть відлік повномасштабного вторгнення, яке не спиняється ні на добу, ні навіть на хвилину. Це була програма «24 години до миру». І за цю добу до нього навіть не наблизилися. Одного ранку прокинемося, і до миру буде лише 24 години, а ми ще не будемо цього знати. Однак якою буде ця доба, залежить перш за все від нас.